у ці пірі ми говоримо про надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю. В студії Катерина Юрова. Вітаю вас. Без права на помилку. Вчора на світанку на автодорозі Городище Рівне Староконстянтинів у ДТП потрапив автомобіль Volkswagen LT35. Водій авто, 28-річний Анатолій, перевозив у якості пасажирів 4 жінки. Водій автомобіля Volkswagen, 27-річний Анатолій, житель міста Костопіль, рухаючись зі сторони міста Костопіль в напрямку міста Сарни, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху, після чого з'їхав в лівий по ходу руху автомобіля кювет і в подальшому перекинувся. 31-річна пасажирка Алевтина від отриманих травм загинула на місці ДТП. Двоє інших жінок перебувають на лікарняних ліжках у місті Сарни. А 54-річній Ніні пощастило більше. Після огляду лікарів жінку відпустили додому. За фактом ДТП ведеться слідство. Потрійне ДТП. Вчора в обідню пору біля села Ужинець Млинівського району не розминулося відразу три автівки. Більше про це дивимося далі. Спершу водій автомобіля «Форд» Володимир, рухаючись по другорядній дорозі, як пояснили працівники обласного відділу ДАІ, на перехресті порушив правила його проїзду, проігнорував знак зупинки та врізався у вантажівку «Вольво». Неї керував 31-річний Петро. Після зіткнення автомобіль «Вольво» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «МАЗ» під керуванням 52-річного Василя, жителя Івано-Франківської області, який рухався в зустрічному напрямку прямо. В результаті потрійного ДТП постраждали водій та пасажир легковика «Форд». Тепер обоє чоловіків у Млинівській районній лікарні. Наступна історія про те, як продавці дублянок ошукали пенсіонера. Як з'ясувалося, це так звані заїжджі гастролери ромської національності. Затримати зловмисників допомогла пильна сусідка. Серед білого дня до 84-річного жителя села Тараканів Дубенського району навідалися троє підозрілих чоловіків, які представилися продавцями дублянок. Пенсіонер, не вагаючись, вирішив придбати одну із них. Та запропоновані купюри реалізаторам не підійшли. Старенький їм волів зачекати, поки на горищі знайде інші гроші. Продавці, користуючись моментом, нишком проникли до помешкання та викрали усі заощадження. Лише за декілька днів після того пенсіонер помітив, що схованка спорожніла. Зникло 2000 гривень. Тоді і звернувся до міліції. На щастя, у той день сусідка ошуканого пенсіонера добре запам'ятала дивних продавців та записала державний номер автомобіля, яким пересувалися зловмисники. Знаєте, кажу шофер, що я чувствую, що то погані люди. Запишу я на всякий номер того. Але ж у ванні, а він кричить: «Ой, кумайся, мені біда, у мене обикрали». За декілька днів зловмисників було затримано. Дякуючи цьому номеру ми встановили і затримали підозрюваних, які зараз затриманий, знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання, проводиться слідство. Крадіями виявилися 32-річний мешканець Донеччини Віктор і 27-річний Амір із Чернігівщини. Як пояснюють самі чоловіки, приїхали на Рівненщину буцімто до родичів, а обікрали, бо не вистачало коштів для дітей. Для чого зробив крадіжку? Ну, матеріальні для дітей, для сім'ї, треба було гроші. Шкода була, ну, без попутав. Тепер горе продавцям загрожує до 5 років позбавлення волі. Крім того, вже встановлено причетність чоловіків до ще 3 злочинів на території області. А от саму сусідку за проявлену пильність нагородили від імені керівництва обласної міліції. Аби не потрапити на гачок шахраїв, тут радять не довіряти байкам, які зазвичай розказують вони своїм жертвам, та в негайному порядку звертатися до правоохоронців. Будь ласка, не вірте тим, хто вам розказує якісь небилиці. Сразу орієнтуйтесь, навіть не заводячи розмову, треба або позвонити на лінію 102, або попросити когось із тих, хто поруч з вами, щоб вони позвонили. Тому що не завжди люди всі вірять тим, хто їм розказує, як зняти порчу, як принести золоті вироби. А потім через годину, через дві вже є проблеми з затриманням тих підозрюваних.
Вбивство по необережності. На Володимирщині чоловік може сісти за ґрати на 5 років, бо ненавмисно вбив свого товариша. Більше про це далі у сюжеті. Вистачило одного удару в обличчя, аби відправити на той світ 84-річного чоловіка. Біля одного із кафетеріїв селища міського типу Володимирець між пенсіонером та його товаришем, який на 30 років молодший, виник словесний конфлікт. За мить пенсіонер уже лежав на землі із розбитою головою. Сама подія сталася 14 жовтня. Двоє чоловіків перебували в барі селища Володимирець. Одному було, тобто потерпілому 84 роки. Чоловікові, який наніс удар цьому старенькому пенсіонеру, який загинув в результаті 54 роки. Спорили вони, вийшовши з бару, про історичні події, які сталися 60 років тому. Пенсіонер упав, вдарився головою і отримав тілесні ушкодження. Це черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій носа. За фактом злочину слідчим відділом Кузнецовського міськвідділу міліції порушено кримінальну справу за статтею 119 Кримінального кодексу України, тобто вбивство через необережність. 51-річний житель Володимирця може загриміти за грати до 5 років. Звісно, якщо його вину доведуть у суді. На території Рівненщини зареєстровано 100 повідомлень про пригоди та злочини, 60 із яких знайшлися підтвердження та вже розкриті працівниками міліції. Зокрема, зафіксовано 22 крадіжки, 5 злочинів пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Двічі міліціонери вилучали незаконну зброю. Працівники ДАІ на дорогах області реєстрували 2 дорожньо-транспортні пригоди, в яких одна особа загинула та 5 громадян отримали травми. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 100 разів, а 10 із них керували авто у нетверезому стані. Рятувальники минулої доби фіксували 2 пожежі та 2 нещасних випадки. Один раз МНСники надавали допомогу населенню. І це все на сьогодні у мене. До зустрічі в ефірі і бережіть себе!